А по вулиці Соборній обірвався дріт трамвайної мережі. Він упав на автомобіль, що саме проїжджав повз. Водій машини каже, що дріт був під напругою і ще деякий час іскрився після падіння. Людей не травмовано, а от авто потребує ремонту. Подробиці в сюжеті Лариси Бондар. Трамвайний провід упав на автомобіль, який у цей час перетинав вулицю Соборну. Іскрило дуже сильно. Вокруг машини такий провід впав і дуже сильно іскрило вокруг машини. Як нам неофіційно сказали представники ремонтної бригади, що приїхали на місце аварії, напруга у трамвайній мережі становить 600 вольт. Звез пасажира по вулиці Соборної. Ні з того, ні з сього. Пройшов обрив проводів прямо мені на автомобіль. Звісно, пасажир спугався. Я встановив автомобіль, вийшов, осмотрел повреждення. Повреждена капот, криша і багажник. Провод був під напруженням, жорстко іскрило. Почули сильний звук, розвертаємося, бачимо, провод летить на машину. Нічого поки не кажу. Кажу, що я винуват, що провод мені на машину впав, то я винуват, кажу. А де ви результат? Тривай стояв, тривай стояв 40 хвилин. Тривай, куди вам, куди вам? Що ви їдете? Що я мог нарушити? Трамвай стоїть впереді мене. Я ж не знаю, що там произошло. Обрив произошов, провод ударився. Вот он висит, можете зафіксувати. Кажуть, що ви виїхали на трамвайну колію. Як це не можна? Правила цього не запрещають. По путному направленні можна двигати. Тим більше, трамвай стоїть тут. Мені пасажира треба було завести на Соборну 50. От знак, який запрещає поворот наліво. Где я должен был развернуться? От скажи, пусть мені покажуть, хто вважає, що я нарушив правила, пусть покажуть, де розвернувся. Черговий ревізор. Ти може скільки? Ми ж тривай не можемо. Скажіть, будь ласка, на камеру, як вас звати? Ну чого? Без коментарів. Добрий день. Ви Добрий могли день. Нам декілька слів сказати? Ніяких коментарів. Это ненормально, когда просто на улице провода падают на машину. А если бы пешеход шел, ребенок перебегал, что бы было? Ну, ребята, ну что ж мы делаем?